Чудово! Саме такий настрій для вас дарує Аліса Трач та її друзі. Школа-студія Алли Духової «Тодес». На танцполі завтра мене знайдеш, і святковий смс завтра надішлеш. Новорічні біти для нас звучать, будем танцювати, будем танцювати. О, збираємо всі бажання, де ми танцюємо всю ніч до світання. Цей новий рік казковий, все буде супер кльово. Згадаю Миколаю, спокій, щастя і любов.